І третє важливе, про що я хотів би сказати. Про політичні репресії. Учора ми відзначали роковини політичних репресій 30-х років, коли в Биківні, під Києвом, в багатьох інших місцях нашої рідної країни мільйони невинних людей повбивав сталінський режим. Але нинішній режим, нинішня влада продовжує такі самі репресії. Зокрема, анонсоване подання на притягнення до кримінальної відповідальності мого колеги, побратима і однодумця Андрія Лозового. Насправді, коли прокуратура, генеральний прокурор Луценко робить такі подання, це імітація боротьби з корупцією. Вони хочуть показати всій країні, що Лозовий корупціонер, якого треба посадити в тюрму. Вони не бачать Бойка, який украв півмільярда доларів на вишках, які купили в прибалтійських бомжів, а півмільярда доларів з українського бюджету вкрали. Вони не бачать Льовочкіна, Гауляйтера, Януковича, який так само причетний до злочинів на Майдані, як і Янукович. Вони не бачать Бакуліна, колишнього голову Нафтогазу. Вони не бачать Фірташі, вони не бачать інших. Вони не бачать 200 мільярдів гривень, які були вкрадені з привату. І сьогодні українці з власної кишені повинні закривати ту дірку в приваті. Вони бачать тільки депутатів від радикальної партії. Це імітація боротьби з корупцією, це спроба тиску на нас, це спроба залякати нас, щоб ми голосували за ту так звану пенсійну реформу, а насправді геноцид, за земельну реформу і за всі інші рішення, які треба нинішній владі. Я хочу сказати і генеральному прокурору Луценку, і президенту Порошенку, не треба на нас тиснути, це даремно, ви докладаєте зусиль, у вас нічого не вийде. Не родилися ще ті, хто може нас залякати. Ми не змінимо нашої позиції ні по землі, ні по пенсіях, ні по всіх інших ключових питаннях, де ми захищаємо українців. Ми готові терпіти, ми готові доводити свою позицію, але ми не змінимо свою політичну позицію. І коли влада імітує і, переслідуючи депутатів від радикальної партії, намагається переконати суспільство, що вони таким чином борються з корупцією, відновлюють справедливість. Подивіться результати останнього опитування Центру Разумкова. Повністю довіряють прокуратурі 1% українців. 99% не довіряють. Оце результати генерального прокурорства Луценка, рік його перебування на посаді. Люди не вірять їм. І в мене просте питання. Чому не вірять? Тому що кожен бачить, що як прокуратура, так і суди, як були корумповані, як були продажні, як були залежні від влади, так і залишаються. Вони продовжують виконувати політичні замовлення, вони продовжують за гроші відкривати і закривати кримінальні справи. Вони не бачать масштабної реальної корупції тих, хто при владі. Олігархи, вони все це не бачать, бо вони від них гроші отримують. А Лозового, бачите, чи Ляшка, вони хочуть намалювати корупціонерами. Люди вам не вірять, Петро Порошенко, Юрій Луценко. Тому ви можете імітувати, ви можете намагатися переконати, що ми найбільші корупціонери, але народ вам не вірить. Тому я вимагаю від прокуратури, від влади припинити політичні репресії проти депутатів від фракції Радикальної партії. Ці репресії пов'язані з нашою політичною позицією. Ми її не змінимо. І ваші репресії результату не досягнуть. Я хочу сказати. Сьогодні на мою команду, на мене особисто, здійснюється дуже великий тиск. І публічний, і непублічний. Непублічну складову я поки розказувати не буду. Але на мене виходять гінці, домовитися про щось, знайти спільну мову, перестати критикувати, голосувати за ті чи інші закони. У мене просте питання, я хочу порадитися з українцями, я хочу порадитися з людьми. Про що я маю домовлятися? Наприклад, з Луценком. Про що мені з ним домовлятися? Якщо я винуватий, то я готовий відповідати. А якщо проти мене фальсифікують кримінальні справи, і потім мені пропонують, щоб я домовлявся про те, щоб їх закрити в обмін на зміну своєї політичної позиції, то порушують закон ті, хто фальсифікує ці кримінальні справи. І якщо я буду з ними домовлятися, то я такий же порушник закону, як і ті, хто їх фальсифікує. Тому я хочу, щоб люди мені підказали,
Коли сьогодні проти мене, проти моєї команди фальсифікуються кримінальні справи, чи повинен я з ними домовлятися, щоб проти нас не було фальсифікації? Я, для мене відповідь очевидна – ні. Я не можу домовлятися про те, що ти, генеральний прокурор, не порушує Конституцію. Тому що людина, яку обирали генеральним прокурором, він клявся дотримуватися закону і Конституції. Для чого мені з ним домовлятися, щоб він не порушував Конституцію? Для чого мені про щось домовлятися з президентом Порошенком? Про що я маю з ним домовлятися? Все, що я роблю, це публічно. Всі бачать наші голосування, всі бачать наші виступи. А нам кажуть, ні, ви підіть кулуарно, про щось там домовитись. Нікуди я не піду. Ні про що я ні з ким домовлятися не буду. У мене є позиція, я її озвучую. Позиція в нашої партії є, ми її озвучуємо. А якщо проти мене фальсифікують справи, щоб заставити домовлятися, солі хай насиплять собі на одне місце. Але ми ні з ким, ні про що кулуарно домовлятися не будемо. Оце я хочу публічно всім тим, хто на мене виходить і пропонує домовитися, я хочу публічно, прилюдно зробити цю заяву. Не виходьте, не посилайте гінців, не пропонуйте мені нічого. Я винуватий, притягуйте мене до відповідальності. Якщо я не винуватий і ви фальсифікуєте проти мене справи і проти моєї команди, то завтра ви будете за це відповідати. Бо земля ж вона кругла. І всі, хто зловживає, як Луценко, своїми повноваженнями, завтра прийде час відповідати. Тільки коли він перший раз сидів в тюрмі, ми йому передачі носили. Другий раз я йому носити не буду. Дякую за увагу.